В Україні працює 370 кредитних спілок, а у світі загалом їх більше 60 тисяч. Всі ці люди користуються різноманітними послугами, але в основному це кредити і депозити. Наша сполучанська громада є великою і активною і налічує більше 40 тисяч членів. А у світі загалом більше 250 мільйонів людей об'єднані в кредитні спілки. Всі кредитні спілки пропонують чесні кредити та надійне збереження ваших заощаджень. Шановні члени кредитної спілки «Вигода» у Стрию та у всіх містах, де ми представлені, дорогі наші друзі, партнери та колеги по цілій Україні та у цілому світі, щиро вітаємо вас з Міжнародним днем кредитних спілок. Вітаємо!